Україна не хоче війни, але готова до неї. Про це президент Володимир Зеленський заявив у своєму відеозверненні, де прокоментував ескалацію агресії Росії, нарощення військ агресора біля кордонів та в окупованому Криму. Президент запевнив, що Україна ніколи не перестане боротися за мир дипломатичним шляхом та завжди захищатиме себе. Він відзначив підтримку України з боку міжнародної спільноти та окремо російською мовою звернувся до Владимира Путіна. Запропонував президенту Росії зустрітися на Донбасі. Вчера и сегодня на заседаниях советников Нормандской четверки и подгруппы по безопасности в трехсторонней контактной группе обсуждалось восстановление режима полного прекращения огня. Но несмотря на поддержку всех сторон, Россия отказалась поддержать общее заявление. При этом прозвучало предложение встретиться на линии разграничения, чтобы максимально точно увидеть и понять ситуацию. А что же мне понимать? Я прекрасно все понимаю, я каждый месяц там бываю. Господин Путин, я готов пойти еще дальше и предложить вам встретиться в любой точке украинского Донбасса, где идет война. Слава Украине! Росію чіпляють без всяких причин. Так Володимир Путін у своєму посланні до Ради Федерації Російської Федерації бідкався надії міжнародної спільноти стосовно агресора. Мовляв, Росія буцімто поводиться надзвичайно стримано, не дивлячись на недружні акції. Потім очільник Кремля почав погрожувати світу ракетними комплексами «Авангард» і лазерними установками «Пересвіт», які вже нібито надійшли на озброєння російської армії. Він порівняв Захід із Шерханом та пообіцяв жорстку відповідь всім недоброзичливцям. При цьому ні слова не сказав про нарощування військового угрупування на кордоні з Україною, а дії Росії назвав добрим наміром. Организаторы любых провокаций, угрожающих коренным интересам нашей безопасности, пожалеют о содеянном так, как давно уже ни о чем не жалели. При этом у нас, я просто вынужден это сказать, при этом у нас хватит терпения, ответственности, профессионализма, уверенности в себе и своей правоте и здравого смысла при принятии любого решения. Но надеюсь, что никому не придет в голову перейти в отношении России так называемую красную черту. А где она будет проходить, это мы будем определять в каждом конкретном случае сами. Також у своєму зверненні Путін згадав екс-президента України Віктора Януковича, який втік до російського Ростова-на-Дону після Революції Гідності у 2014-му. Він назвав тодішні події держпереворотом і порівняв ситуацію з нещодавним повідомленням про начебто спробу держперевороту в Білорусі та буцімто спробу вбивства Лукашенко. Ну, послушайте, можно как угодно относиться, например, к президенту Украины Януковичу или там к Мадуро в Венесуэле. Повторяю, можно как угодно к ним относиться, к тому же Януковичу, которого тоже чуть не убили и отстранили от власти с помощью вооруженного переворота. Можно иметь любую точку зрения по поводу политики президента Беларуси Лукашенко Александра Григорьевича. Но практика организации госпереворотов, планов политических убийств, в том числе и высших должностных лиц, но это уже слишком. Зневага до корінного народу має бути покарана. Голова Меджлісу Рефат Чубаров обурений висловами викладача Національної академії образотворчих мистецтв. Ігор Дудник дозволив собі низку ксенофобських дописів щодо кримських татар та навіть відкритих погроз корінному народу на своїй сторінці у Фейсбуці. Множив радянську пропаганду про зрадників та буцімто чужинців на своїй землі. Реально, треба шаблю дідівську діставати, щоб голови татарські рубати. Щоб закінчити тему татарську. Я не маю проти ні проти них, ні проти якого іншого етносу. Ну але хуй вони так, ми їх приютили, а вони приїхали і виються. В коментарі до Дудника прийшли обурені люди, серед яких і історик Вахтанг Кіпіані. Батьківщина кримських татар – Кимирил, Узбекистан.
Ігоре, тоді батьківщина сотень тисяч українців, Сибір. 3 останні дописи про зрадників і когось, хто їх прихистив – це біда. Не вірю, що людина, яка читає, може таке писати. Вахтанг, я вас дуже поважаю, але татари – мразь. Після розголосу Дудник видалив ворожі дописи та записав відеозвернення. Невпевнено вибачився, мовляв, переніс особистий конфлікт на весь кримсько-татарський народ. Але заявив, що жодної ксенофобії в словах про різанину немає. Це, каже, історичні факти. Що я понаписував? Історичні факти. Це реально, це так було. Значить, Каха була работорговчим містом в 17 столітті. Це історичний факт. Запорозькі козаки воювали з кримськими татарами, і, власне, і Запорозька Січ була створена як форпост від кримських татар. Про Узбекистан я ще написав, це теж реально батьківщина там багатьох кримських татар, куди їх виселив Іосиф Вісаріонович, від якого і ми, українці, постраждали. Зневага та ксенофобія заохочуються керівництвом вишу, наголошує випускник академії Халіл Дєрвішев. Каже, Ігор Дудник лише посіпака проректора. Постоянный шовинизм, третирование нацменьшин – все это из-за закостенелой советской системы. А те, кто пытаются что-то в ней менять, оказываются под давлением откровенной мафии, откровенной мафии в лице серого кардинала, первого проректора Андрея Яланского. Ранее человек в таких вещах не был замечен, и меня самого это удручает, потому что, не знаю, он уже это сказал, и просто, как по мне, он не должен там работать. Если это даже у него какое-то психологическое отклонение, если он действительно душевно болен, то я думаю, что просто мне его искренне жаль, но, к сожалению, такие люди не должны преподавать. Ксенофобські закиди викладача аналізували в Меджлісі. Завтра голова представницького органу Рефат Чубаров звернеться до академії з вимогою звільнити Дудника з посади. Спочатку пропонуємо, що ця людина з такими поглядами, вона не може працювати викладачем. І тут проблема не лише, що в неї загально є ксенофобські настрої до людей іншої, відмінних від його культури і таке інше. І такі люди, вони дуже, з нашої точки зору, дуже проблематично, щоб вони працювали викладачами. Владислав Стожук, Заман, АТР. На Східному фронті 9 ворожих обстрілів за добу. Біля Південного окупанти гатили з мінометів 120-го калібру. А на околицях Старогнатівки, Золотого 4 та Водяного з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Втрат в лавах Об'єднаних сил немає. І сьогодні зранку окупанти тричі відкривали вогонь з заборонених мінометів. Поблизу населених пунктів Піски та Південне ворог відкривав вогонь з мінометів 120-го калібру. Поблизу селища Первомайське противник відкривав вогонь з мінометів 82-го калібру, автоматичних станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Бойових втрат серед українських захисників за поточну добу немає. Вирішив повіситись на власному кіоску. В Ялті незрячий підприємець протестував проти закриття свого лотерейного кіоску. Він прив'язав шнурок до ларька і намагався надіти петлю на шию. Чоловік вимагав звільнити окупаційного мера міста Яніну Павленко. За рішенням окупаційної адміністрації кіоск почали розбирати, не давши підприємцю можливості оскаржити це рішення. Підприємець навіть згадав, що до так званого референдуму в Криму у нього все було законно. А після окупації місцеві чиновники розорили його, закривши всі торгівельні точки. Налогов я плачу. Не делать. Нет. Я не буду вешаться. Нельзя. Это... Не надо. Александр, нельзя. Я не буду вешаться, Александр, я просто нельзя. подцеплю. Александр, ни в коем случае не делайте этого. Не Буду. Подождите, не трогай. Нельзя. Вы что? Я не буду вешаться, я просто хочу показать. Не разоряй меня, Россия. Сколько можно? У меня снесли уже все объекты почти. Осталось буквально... У меня на день референдума все было законно, все было легитимно. При России мне начали разорять все мои дела, всей моей жизни. 29 лет я отдал этому, все лучшие годы.